mamy kole Samsonę, tylko i chodzi Matulu. Czyli dwie następne będą weselne. To pani Marysiu, może troszkę rozkażę te prowesile. Koli śpiewali tu kole Samsoneczko. To jak do cerki odjeżdżali. Może obiedają i jedą do cerkwi. I to gdy już śpiewają kole Samsoneczko, wsią w chóru jedę, młoda tam Marysia, czy jaka ja. До шлюбу їде. Ну, поїде, їде, ще й од'їжджає, просить батенька на спомагання. Ну, і вже йде батенько і маті, дають гроші, помісок поставлять перед ними і накриють хусточкою, і вже туди кладуть гроші. Перш батько, маті, а потім всі весільники, усі свої всякі кладуть гроші. І тоді ті гроші вона завіває, хусточку зав'язує і кладе сюди за тоє. І їде вінчатися. І вже звінчається, тоді приїжджає, ну і вже виймає ті гроші вже собі. Але ви кажете, що було в статі молодої, як вона виїжджала до церкви. А молодий собі виїжджав, він не заїжджав по її. Ні. Молодий собі співають йому коли Самсонечка, а то й співають. І... А йому теж так співають на спомагання? Ну, і теж на спомагання теж, так, і теж. А гроші чи ще щось? Гроші, гроші. Долари. Євро? А коли весіла були, в який день тижня? Найчастіше коли? В неділю, ну, а як якийсь день на грумниці, як у четвер чи в середу грумниці, ну то на грумниці, чи клячання, тройця, то теж вже неділя, а на другий день понеділок, і вже в понеділок на тройцю все весілля. І то вже вбирають вози зеленим березами, чи уберуть вези і їдуть люди всі, їдуть люди до церкви, убрані вози, то вже труються. А весілля найчастіше, ну, кажете, що свято, так, що троїця, що громніця, а так то, що, літом не було весілля, бо робота була? Було, було і по Великодні, було, коли кому виходить, тоді, жениться і тоді, вже весілля. А ваше коли було? Моє на грумниці. Зимою. Ого. Зимою. Ну. І де по хатах, в одній хаті? Ну, в хаті було. В хаті, в одній хаті було, а в другій гуляли у сусіда. Було все. А людей багато було? Скільки людей? Не вельми було, бо не було вже й колежанок десь повиходили замуж. І той приїхав, той не приїхав. Просила много, але то приїхали, то не приїхали, то й не було много. А в яким гетово годі замуж йшли? Відбилося. А в яку року ви вийшли? В 54-му. 54-му чи 60-му? 54-му. І дружки співали вам? Співали. А коровай був чи ні? Ні, вже не було. Вже десь як ми вже виросли, ще маленькі були, то коровай десь. Коровай вже пекли, і гуски вирізували, і кидали за порог. А ми стояли малі, і то що гуска, то вже вельми добра. Ой, то злапаєш тую гуску, а сват кине гуску або маршалок виріже із того, із пірога, бо то на пірогові ж таку гуску зроблять. І він виріже, кине нам. Розумієте? Ні. Хоч о корови, о то обрядове тясто, і то акурат гост, то там такі пташки з тяста, не гейсі. Виріження гейсі за... Ні, тільки виріження за того саме. А гуски були, а такі гілки з тістом, або квітки, розочки?
czyszki, kipki, szlachotista na korowę. Nie było i żadnych mi ciasto ponieść nie było. Od pirożki jak to. To takie jak pirożki, znajecie. A jak korowaj wygląda? Bo huskina im byli, tak? Byli. Byli huskina na korowajowi. Na korowajowi to byli huskina. Byli. A kto tego korowaja robił? Dróżki czy zamóżni? Nie, nie. Od mama to przyjdzie jaka ja kuma, czy jaka ja susiedka dobra, czy i pomogą. I tak robię. I tak robili. A jakieś pieśni pamiętajecie do korowaja, czy że nie? Jak to? Prześpiewali do korowaja, pamiętajecie? Nie, nie. Się tego nie pomnił. Jeszcze mała ja byłam, to nic nie pomnił się tego. Korowaja, jak robili i śpiewali. A śpiewali, to, że śpiewali baby. Ale gdzieś ja nie nauczyła się. Mała ja była jeszcze. А я хотіла сказати, так не було такого, що в той день, як брали шлюб, поїхали до молодої, і він її зразу забирав до себе, не казали, що хай ще йде ночує, а завтра другий раз приїжджає. Таке не чули? Розібрали, що? Може, треба говорити більше. Питання про весілля, про перший день весілля школи. Такі розказували тут, ну, то по сусідству, що в перший день іде весілля, але не віддають молодому. Кажуть, що їдь собі додому, а завтра приїжджає по неї. Що ще вона ночує все одно вдома. От не було такого? Ні. І не розказували такого? Так, у нас не було. Воно в суботу вже весілля стоїть і з'їжджаються всі. Ну, і в суботу, і вже він приїжджає по сорочку. Бо сорочку і калісони, то мусила молода я дати, вінчатися, бо своїх не вінчався, однак дала, ну, молода я. То ще ми, як одна йшла, то вже моя колежанка, то вже були великі, то вишили йому тут, а повишивали всякою сукніною ленти, попричепляли до калісону і прийшли. У суботу вон і старший сват прийшли ж, і то викупи, дай гроші ж, бо вишити гоже, все. То одна у нас така, ну, дай, покажеш, хто вирве, той пойде, що гоже вишити. Так вона оділа все, сорочку і колесо, і вийшла, і каже, о, дивися. Як гоже все. Заплати. Ну, і заплати. А хто? Молодий чи старший сват? Молодий. Молодий. І вже скинула все і дати. І, а він їй дав горілки хліснуті. І накаже, о, то дам. А вона скинула, віддає йому, а він же зміняв горілку, а дав їй води. А вона там потішилася, бо достала. А коли ще ж горілка дорога, о, достала. Попробувала та вода, гоніть, а тут уже вони пошли, а то свого було села. І пошли, візьмі, догоні їх. А ви теж сорочку вишивали своєму мужикові? Ні, вже не було десь так, як ми вже женілися. То ні, не було. Приїжджав у тої, в суботу. Було весілля і приїжджав. Але приїхав по сорочку, а ви не дали сорочку? І старшим сватом. Чи купили сорочку? Але ні, десь вже так не було. Уже тоє. Ну, вона йшла, та я колежанка, у 17 літ ще не було, а я вже в 26, то вже ж, ну, вже пройшло, то вже так не було. І так. То, так колись не було. Як не було того викупіння сорочки, то він приїжджав потім тим суботом. Бо що приїжджав в суботу, як не купла, не було викупу сорочки. А весілля було?
І музикант був, і весілля було, але й сорочку. А один приїхав роваром і сватом по сорочку. І то вже я, ну, вже так ще дівкою була. І взяв ту сорочку, і роваром їхали сватом, напілися, і згубив. Згубив сорочку. І потім нашли десь у болоті коло мене. О, Боже мій. Сядло. Бо то в суботу ж найкороще весілля, кажуть, і п'ють, і гуляють. Але в суботу гуляліся разом, так? І ну, коллежанки молодої і колеги молодого разом. А де гуляли? У кого? Де? Ну, то було. У молодої? Так, ні, були такі вже сіні. Хоч і не молодої, чи не в такі були. Як великі сіні вже то. А музикант то жив чи ні? А музиканта як же ж, мусово музикант. Без музиканта то ніц. А який музикант на чому грав? На гармонії, просто на гармонії. А не застали, щоб на скрипках грали? Що пам'ятаєте, що хтось на скрипці грав? Ой, музиканти, пам'ятаю ви. А на скрипках хтось грав, що за вашої пам'яті? Хто? На скрипці хтось грав? Ой, і грав то, що я мала я була. То і грав у Зубові, такий був Парасуля. Парасуля і грав. І то хлопці ще невеликі привезуть його, і він напоять, і грає, і грає. А ми танцюємо. Ну то Парасуля був у Зубові. А що грали? Які... Пам'ятаєте, що грали? Що грали? А що, вальця, польки, фокстрота. І грали, так, і грали. Колись страдання, краков'яка, нареченьку, коробочки, колись. О, коробочки не працювали. Добре, то давайте тепер...